Сілям алейкум, урміклі ділей-джилер. Добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, рубрика «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. У Криму хочуть порушити кримінальну справу проти Полозова, повідомляє КХА. Відносно адвоката-заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза у Криму планують порушити кримінальну справу. Про це сам Микола Полозов повідомив в інтерв'ю виданню «Громадське». Зараз уже йде дослідча перевірка за 2 статтями Кримінального кодексу Російської Федерації. Образа представника влади і неповага до суду і до учасників процесу. Начебто від мого імені було якісь публікації в інтернеті щодо прокурора у справі Чийгоза. Ну що я можу сказати? Тут важливі не номера статей, за якими вони хочуть притягнути, а сам факт тиску на захист. Оскільки я, на відміну від багатьох кримських адвокатів, все-таки людина, яка приїхала у цьому плані, у мене трохи більше свободи, ніж у них. У них там сім'ї живуть і здійснювати тиск на них дуже легко, сказав він. Порошенко оголосив нам війну. Ватажок угрупування ДНР про вбивство Мотороли на сайті Крим Реалії. Ватажок угрупування ДНР Олександр Захарченко після вбивства в Донецькому відомого бойовика на прізвисько Моторола виступив з погрозами на адресу українських військових, співробітників СБУ та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тим часом директор департаменту комунікацій Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченка у соцмережах заявив, що найімовірніше вбивство Мотороли здійснили його ж побратими з терористичного інтернаціоналу. Сьогодні відбудеться судове засідання у справі Уалі Асанова та Мустафи Дегерменджі. Про це написала Мавіле Дегерменджі, сестра Мустафи Дегерменджі, на своїй сторінці Фейсбук. Завтра о 15:00 у Центральному суді відбудеться ще одне судилище над моїм братом Мустафою Дегерменджі та Алі Асановим. А ще завтра день народження моєї Анашечки Матусі. У Криму святкувати день народження за ґратами або у будівлі суду для кримських татар вже вважається нормою, написала вона. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтесь з нами.